До обласного центру приїхали 6 автобусів із Енергодара, 4 з Дніпрорудного. Їх зустріли в одному з гіпермаркетів Комунарського району Запоріжжя, де вже тиждень працює логістичний хаб. Автобуси для енергодарців надала Запорізька міська рада. 10 березня водії повезли туди гуманітарну допомогу. Продукти харчування, ліки, предмети першої необхідності. Сюди повернулись із людьми. Це переважно жінки з дітьми, розповів заступник Запорізького міського голови Анатолій Васюк. Люди, які будуть зустрічати родичів, вони поїдуть до своїх родин, а ті, які залишаться, нема куди піти, ми їх розмістимо саме в місті Запоріжжя, в освітніх закладах. Даємо людям сухпайки, так звані, але на ті, які в нас будуть ночувати, да, залишаться на день, там буде гаряче харчування, тобто всі заклади вже готові до прийому. У хабі цілодобово працюють психологи, представники служб соціального захисту у справах дітей, товариства Червоного Хреста, волонтери. У разі необхідності першу медичну допомогу надають лікарі з запорізьких центрів номер 1, 2, 6 і 10. Тут зібралися лікарі, педіатри, сімейні лікарі, медсестру. У нас є вся необхідна для оказання неотложної допомоги і медикаменти, і ліки. Тому всі, хто звернуться, в повному об'ємі допомога буде оказана. Тут у нас в прошлий раз зверталися діти, дорослі пацієнти, важких не було. Більше люди в стресовому стані з підвищеним тиском, тому поміряли тиск, поміряли температуру, дали ліки і люди поїхали далі. Наш мер повідомив про це. Що ми можемо їхати? Як добралися? Ну, добре, але дуже довго їхали. Зазвичай швидше. Для евакуації людей із Дніпрорудного транспорт надав міський залізорудний комбінат. Нормально доїхали, без пришестя, без нічого. Ну, правда, немножко медленно. Дорога так, видите, там пости везде перевіряли, часто перевіряли. Люди нормально переносили, діти спокійно їхали. Таке, що тільки довго перевіряли ці ворожецькі блокпости. Все розбомблено, звісно, там. Що розбомблено? Машини всі розбиті. Гарно доїхали, дорога складна, але все добре. Скільки людей з Дніпрорудного приїхало? Не знаю, близько 500, мабуть. Які плани надалі? Мігрувати за кордон. З Києва добираюсь до Михайловки. Того з Михайлівці? Діти. Будете їх забирати? І потім куди? Поки не знаю, куди-небудь. За словами Анатолія Васюка, переважна більшість людей, які евакуювались до Запоріжжя з місць, тимчасово окупованих ворожими військами, ночують в обласному центрі і вже наступного ранку виїжджають залізничним транспортом на захід країни. Але дехто прагнув поїхати евакуаційним потягом по приїзду до Запоріжжя. Сьогодні точно ні поїздів. Я не можу бути, може такого, що не вийшло. Я не можу сформувати. Ви просто замерзнете. Сейчас вас уже записали? Вот жовтий автобус стоїть, большой. Новини на Суспільному, Запоріжжя.